Про те, як тримається Маріуполь, поговоримо з командиром полку «Азов» у Києві Владиславом Соболевським, який зараз є на зв'язку зі своїми побратимами на Донеччині. Владиславе, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Чуєте нас, бачите? Скажіть, що відомо від ваших побратимів? Яка зараз ситуація? Наскільки складно через те, що росіяни там дійсно створили просто гуманітарну катастрофу? Маріуполь сьогодні називає не найкращі частини. Не чуємо. Це схоже навіть не на Другу світову, тому що під час війни з нацистами все ж таки спостерігалася хоч якась мораль, якісь правила ведення бойових дій. Але розбомбити два головних сховища для маріупольчан, для вагітних, для дітей, мова про драмтеатр і про басейн, авіаційними бомбами, надпотужними, це навіть не ФА-500, це щось неймовірно страшне, що до цього не примінялося на цій війні. Це абсолютно по-блюзнірськи, і це відштовхує Росію не просто від цивілізованого світу, а від людства. Маріуполь сьогодні в гуманітарній катастрофі, тому що люди, які сьогодні потребують лікарської допомоги, не можуть її отримати, тому що лікарі вже не виїжджають на виклики повноцінно. Те, що вони можуть перекрити, перекривають, але містом рухатися просто небезпечно. Якщо поряд знаходяться військові Азову або морської піхоти, вони допомагають чим можуть. В тому числі допомагають водою, допомагають продуктами харчування і найголовніше допомагають як медики. Маріуполь сьогодні фактично знищений. І ми не можемо сказати, скільки навіть загинуло мирних людей. Немає вже навіть мови про братські могили, тому що всі, хто загинув, лишаються в місцях своєї загибелі. Ми маємо всі разом зараз привернути увагу до Азову і до Маріуполя. Кожен має сказати, я Азов, кожен має розповісти у себе в соцмережах, долучити, можливо, до цього дипломатичний корпус, щоб устами дипломатів, устами Європи ми говорили про те, що Маріуполь має бути деблокований військовим шляхом. І ми не маємо звідти відступати, це наш східний форпост. Коли, якщо впаде Маріуполь, ми будемо мати проблему з Харковом, ми будемо мати проблему з Запоріжжям. Допоки стоїть Маріуполь, ні Центральна Україна, ні Східна Україна не впаде. Це треба розуміти і витратити на це всі свої сили, засоби, які ми сьогодні маємо. Він потребує підтримки і передусім те, що можуть зробити мирні жителі, це інформаційної підтримки. І всі, хто мене зараз дивиться і бачить, і хто має вплив на дипломатичні кола, я закликаю, звертайтеся до дипломатів, звертайтеся до міністрів закордонних справ і передавайте. Маріуполь чекає на ваші дії. Владиславе, коротке запитання, бо окупанти зараз бомблять Маріуполь не лише бомбами, але й фейками. Наприклад, кажуть, що винними у бомбуванні, у страшних втратах в Маріуполі ніби самі захисники. Як ставляться до цього бійці, чи через це падає їхній моральний дух? І що, можливо, мешканці міста кажуть про це? Можливо, у вас є така інформація? Дивіться, мешканці міста не зовсім можуть розмовляти. От те, що вони хочуть, це мирного неба головою. А чим Азов мав розбомбити цей драмтеатр? Авіацією? Ну це ж смішно, тому що всі розуміють, що це авіаційна бомба. Ніхто, ніяка інша зброя не має такої потужної дії. Зрозуміло, скільки, ось Сергій Тарута назвав, скільки літаків кожного дня бомбардує Маріуполь. І це ми фіксуємо засобами розвідки, що це робить саме Російська Федерація. Можна 100 разів обвинувачувати Азов у всіх гріхах, але не вийде сховати власні військові злочини, злочини проти людства. Путін, всі його військові офіцери за це поплатяться. І розвінчення фейків зараз не потрібно, тому що це навіть на фейк не схоже. Це просто, ну,
Фактично вони просто створюють іншу реальність для власних глядачів. Дякую, Владиславе. Владислав Соболевський, командир полку «Азов» у Києві, був з нами у зв'язку. І в вашій особі ми дуже хочемо подякувати всім захисникам Маріуполя. Тримайтеся. Отже, йдемо далі.